і вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Рішення виконавчого комітету Одеської міської ради щодо затвердження проєкту благоустрою літнього театру є незаконним. Таке рішення сьогодні винесли судді 5-го апеляційного адміністративного суду. Таким чином вони затвердили позови громадських організацій «Автомайдан» та «Зелений лист» і скасували рішення виконкому. Судове засідання почалось з дебатів. Першими виступили представники апелянтів, громадських організацій «Автомайдан» та «Зелений лист». Вони заявили, що виконавчий комітет не мав права затверджувати проєкт благоустрою. Виконавчий комітет – це виконавчий орган Одеської міської ради, а не якийсь орган, який розглядає там чиїсь концепції, візуалізації і тому подібне. Немає повноважень виконавчого комітету Одеської міської ради затверджувати просто якісь картинки, просто якісь ілюстрації. Також було порушено цілий пласт законодавства України про охорону культурної спадщини, ваша честь, тому що на наше глибоке переконання затвердженню проєкта має передувати погодження такого проєкту у органи охорони, це департамент культурної спадщини, ваша честь, Одеської обласної державної адміністрації, чого не відбулося. Тобто було грубо порушено порядок. Вони спочатку затвердили проєкт, а потім вирішили його погодити. Після цього виступили представники відповідача – Одеської міської ради. Вони зазначили, що позовні вимоги до апеляційного суду іншої сторони не обґрунтовані. Один з позивачів, громадська організація «Автомайдан», взагалі не брала участі у проєктних пропозиціях та обговоренні. Другий позивач, громадська організація «Зелений лист», яка дійсно активно демонструє свою позицію щодо розвитку території літнього театру, відмовилася від участі у робочій групі. І натомість третій позивач не оскаржує рішення суду першої інстанції в апеляційному порядку, тим самим з ним погодившися. Більшість підстав позову взагалі фактично вже відпали. Зокрема, це питання щодо віднесення до природо-заповідного фонду, тому що це була одна з ключових підстав позову, однак під час розгляду справи було встановлено, що об'єкт не входить до меж природно-заповідного фонду і вже про це питання жодного слова не зазначається. Після дебатів суддя Ніна Вербицька виголосила рішення – визнати протиправним і скасувати рішення виконавчого комітету Одеської міської ради про затвердження проєкту благоустрою літнього театру. Представники міськради Анна Неруш та Володимир Вінюков від коментарів відмовились. Рішення суду прокоментували представники апелянтів. Ми будемо шукати виходи з цієї ситуації. Я неодноразово наголошував на тому, що на території літнього театру не відбулося чогось супержахливого і незворотнього. Дійсно, були зруйновані будівлі, дійсно, з ними потрібно щось було робити. Але це потрібно робити в межах закону. Я думаю, що касаційна скарга в будь-якому випадку буде. Ми викладемо свої заперечення проти неї і ми будемо подивимося, що нам скаже Верховний. Сьогодні була озвучена вступна та резолютивна частина, тобто з яких саме мотивів і що саме почув апеляційний суд, чому він так вирішив, ми дізнаємося вже з повного тексту. Але на сьогодні ми можемо констатувати, що це маленька, але перемога громадськості, маленька перемога тих людей, які хочуть бачити там громадський простір, хочуть бачити там парк, а не комерційний простір. Повний текст рішення оприлюднять протягом 10 днів. Надія Клушкова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Прес-секретарка Одеської міської ради Наталя Мальцева, якій ми зателефонували, зазначила, що позицію стосовно рішення суду в мерії озвучать після того, як отримують повний текст рішення. Нагадаємо, конфлікт навколо літнього театру пов'язаний з наявністю кількох проєктів благоустрою цієї території. На засіданні виконкому міськради 28 березня цього року затвердили проєкт благоустрою літнього театру, запропонований Дмитром Шпинарьовим. Він передбачає перетворення території у концертний майданчик з фудкортом і сценою. Зараз на екрані ви можете побачити відео проєкту. Група архітекторів під керівництвом Аркадія Шуплякова не визнавала рішення виконкому законним. На екрані ви бачите відео їхнього проєкту. Архітектори наголошують на тому, що територія літнього театру не повинна використовуватися для комерційної діяльності, як передбачає проєкт Шпинарьова.
Дівчинка та хлопчик, які випали з вікна другого поверху Великомихайлівської лікарні, знаходяться у важкому стані та стані середнього ступеня важкості. До Одеської обласної дитячої клінічної лікарні їх перевезли 26 жовтня. Про це розповіла заступниця головного лікаря медзакладу Тетяна Покотілова. За її словами, дівчинка 5 років знаходиться у реанімації, а хлопчик віком 2 років перебуває у відділенні ортопедії та травматології. Вони були в такому шоковому стані після травми, після обстеження їм були встановлені попередні діагнози. Зараз стан дітей, дівчинки важкий, вона перебуває у відділенні реанімації та інтенсивної терапії, отримує лікування відповідно до протоколу, в неї черепно-мозкова травма. Хлопчик менший, йому 2 рочки 4 місяці, він у нас у відділенні ортопедії та травматології, у нього ушкодження хребта грудного відділу. Зазначимо, що за результатами службового розслідування щодо цих дітей звільнили медсестру Великомихайлівської лікарні. Про це розповів виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Ігор Гінжул. Іншому персоналу виписали догани. Зараз було проведено службове розслідування, були догани. Сурові догани медсестрі за відділенню дитячому та молодшому персоналу, ну, санітарки. Та був підписаний наказ про звільнення медсестри, яка була відповідальна за техніку безпеки в даному відділенні. Зазначимо, що до лікарні у Великомихайлівському районі дітей доставили 25 жовтня. Про це нам повідомила прес-секретарка Головного управління Нацполіції Одеської області Любов Гордієвська. За її словами, напередодні представники служби у справах дітей вилучили хлопчика та дівчинку з родини, умови життя якої були для них неприйнятні. Для обстеження дітей помістили до районної лікарні. Там з їх вікна звідки випали залишені без нагляду над персоналом. А наразі братики сестричкого госпіталізовані до обласної дитячої лікарні за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей у Михайлівському відділенні поліції, розпочати кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України. В рамках проведення досудового розслідування будуть встановлюватися всі обставини цієї події, а також особи, які в неї винні. За словами Любові Гордієвської, за подібне правопорушення законом передбачено до 3 років позбавлення волі. Мешканці Аркадії борються проти будівництва багатоквартирного житлового комплексу за адресою Гагарінське плато 5. Так, 27 жовтня противники забудови зібралися, аби записати відеозвернення до президента України Володимира Зеленського. Подробиці далі у нашому сюжеті. Чому місцеві жителі зі своїми дітьми вийшли до території забудови на Гагарінському плато 5, розповіла учасниця акції Інна Гузенко. У 2018 році власті нашого міста вирішили віддати цей клочок землі, який менше 1,5 гектара, під оренду застройщику, який тут хоче побудувати 5 висотних будинків. Звісно, ми не можемо змиритися з цим, ми не можемо мовчати. На даний момент йде касація в Верховному суді по цьому об'єкту. І поки держава не винесе справедливе рішення, ми будемо препятствувати цьому. Жителі Гагарінського плато також збирали підписи присутніх, які прикріплять до звернення президентові. Підписуємо звернення до руководства області і країни для того, щоб нам не приходилось тут з кулаками відстоювати ось цей от клочок землі. Я затруднююсь вам сказати, скільки вже, тому що у нас кілька папок з листиками. Ну, думаю, порядка нескольких сотень ми зберемо. За словами жителів, долучитися до запису відеозвернення та залишити свій підпис захотіли близько 300 осіб із усього міста. Я мать, у мене дитина 6 років, який пішов в цьому році в перший клас. І я вимушена кожне утро вести його по сумасшедшим пробкам в школу. У кожного з нас є робота. І всі хочуть якогось комфорту.
хотя бы минимального, чтобы наши дети были обеспечены нормальными социальными благами. Сегодня по нашим подсчетам было 300 человек. То есть все люди, которым мы кидали месседж в интернет, ставили плюсики. Кто пришел один, кто пришел с семьей, кто с друзьями. Это люди поселка Котовского, это люди Молдаванки. Здесь вся Одесса сегодня. Мы надеемся, что ровно через год, в это же самое время, на этом месте, где ведется сейчас хаотичная застройка, мы высадим там деревья, у нас уже закуплены саженцы. Олександра Мельниченко, Олена Халілова, Євген Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, що ми намагалися зв'язатися з представниками товариства з обмеженою відповідальністю «Камертон», які є забудовниками території на Гагарінському плато 5, за номером, який розміщено на сайті «Ю-Контрол». Проте номер виявився недійсним. Також наразі ми намагаємося зв'язатися з Офісом президента та отримати коментар від представників Управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради стосовно цієї ситуації. День звільнення України відзначають сьогодні в Одесі. 28 жовтня 1944 року, в часи Другої світової війни, війська Червоної армії звільнили території нашої держави від нацистських загарбників. Сьогодні на Алеї Слави, що у парку імені Тараса Шевченка, відбулося покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу. Подробиці далі. Покладання квітів почалося о 10-й годині ранку. До нього долучилися військові, моряки та представники ветеранських організацій Одеси. Чому відзначають цей день, розповіли учасники заходу. Я прийшов святи возложити своїм отцям і своїм дідам, і дядям теж. Просто я це завжди роблю так. Бо що якщо б не вони, то і нас би не було на світі. І вони життя зберігли нам і зробили, щоб ми жили. День – це замечательний чим. Це було освобождення. України. Ужгород взяли накануне. Так? И поэтому этот день для нас очень большой праздник, для України. Це Марія Кухаренко. Їй 93 роки. Під час Другої світової війни жінка жила із сім'єю у селі Дальник Одеської області. Я завжди сюди хожу, неізвісному матросу. А скільки їх погибло? Сколько? Во, там, вон, целые парохода, целые эти вон. Я все помню, всю войну помню, я ее пережила, вы не знаете, что такое, дай Бог, чтобы не знали. Я ее пережила, эту войну, и немцев пережили. Мы жили в подвале, а в подвале, у нас тоже попадали снаряды, но не пробивало. Завершилася церемонія покладання квітів виконанням гімну України та військовим маршем. Олена Халілова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!